При встановленні нової програми на комп'ютер виявилося, що на диску C недостатньо вільного місця. Тому Дем'янко вирішив перенести частину файлів загальним обсягом 4,25 ГБ з диска C на диск D. Після встановлення програми обсягом 3,95 ГБ виявилося, що на диску C тепер зайнято 97,6 ГБ. Скільки місця на диску C було зайнято на початку? І як відповісти на це питання за допомогою рівняння? Нумо розбиратися. Розв'язувати або іншими словами знаходити корені рівнянь, що ти бачиш на екрані, нескладно. Достатньо тільки пригадати правила знаходження невідомих компонентів при додаванні й відніманні. Ось підказка, яка допоможе тобі це зробити. Але що робити, якщо нам потрібно розв'язати рівняння, у якому є дужки? Про це ти дізнаєшся у цьому відео. Розв'яжімо таке рівняння. Мінус 5,341 тисячна плюс у дужках x мінус 5 тисячних. Закриваємо дужки. Дорівнює 1,44 тисячних. Тут невідоме є частиною виразу в дужках. Нумо спочатку відшукаємо, чому дорівнює значення цього виразу. Ми бачимо, що вираз в дужках – це невідомий доданок. Отже, щоб його знайти, потрібно від суми 1,44 тисячних відняти другий доданок – мінус 5,341 тисячну. Маємо, що х мінус 5 тисячних дорівнює 6,385 тисячних. Тепер ми отримали рівняння уже без дужок, де невідоме – зменшуване. Тож, додавши від'ємник до різниці, маємо відповідь – 6,39. Число 6,39, яке ми в результаті отримали, називається коренем рівняння, а розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або переконатися, що їх не існує. У цьому прикладі ми використали перший спосіб розв'язування рівнянь на додавання та віднімання, в яких використовуються дужки. Свій розв'язок ти завжди можеш перевірити, підставивши у початкове рівняння замість x його значення. Якщо ти отримаєш правильну числову рівність, то це означає, що знайдене число дійсно є коренем рівняння. Перевіримо разом. Підставляємо в ліву частину рівняння замість x його значення і спрощуємо цей числовий вираз. У результаті ми маємо 1,44 тисячних, що відповідає правій частині рівняння. А тепер розглянемо інший спосіб розв'язування рівнянь, які містять дужки. Спочатку розкриємо дужки. Потім спростимо вираз. І лише тоді будемо шукати значення невідомого, користуючись правилами знаходження невідомого компонента. Отже, поїхали! Оскільки перед дужками стоїть знак «плюс», то після їх розкриття знаки чисел та букв не змінюються. Спрощуємо вираз і отримуємо рівняння. 4,6 мінус x дорівнює 0,06. А тепер використай відповідне правило знаходження компонента рівняння і знайди значення x самостійно. Використавши правило знаходження невідомого від'ємника, знаходимо корінь рівняння. Отже, x дорівнює 4. Розв'яжемо наступне рівняння. 24,5 мінус у дужках x плюс 4,3 дорівнює мінус 7,4. Застосуй другий спосіб розв'язування рівнянь і спочатку розкрий дужки.
Але зверни увагу, що перед дужками стоїть знак мінус. Більш детально про розкриття дужок ти можеш дізнатися за допомогою іншого відео з цього плейлиста. А ми продовжуємо. Наступний крок – спрощення виразу у лівій частині рівняння. Пропонуємо тобі самостійно спростити вираз та знайти корінь рівняння. Аби впевнитися, що все зроблено правильно, звіримо наші рішення. Після спрощення виразу маємо 20,2 мінус х дорівнює мінус 7,4. Отже, коренем рівняння є число 27,6. Для тебе є задача, яка дозволить відчути себе у ролі менеджера. У магазині електроніки ігрова клавіатура на початку жовтня подорожчала на 145 гривень у порівнянні з серпнем. А напередодні Дня Святого Миколая в магазині зробили святкові знижки. Ціна клавіатури знизилась на 205 гривень і стала дорівнювати 597 гривням. Спробуй самостійно скласти рівняння та дізнатися, скільки коштувала ця клавіатура у серпні. Отже, щоб відповісти на питання задачі, спочатку складаємо рівняння, маючи на увазі, що іксом позначена вартість клавіатури у серпні. У дужках х плюс 145, закриваємо дужки, мінус 205 дорівнює 597. Розкривши дужки та спростивши числовий вираз, маємо х мінус 60 дорівнює 597. Отже, х дорівнює 657. Тож на початку серпня ігрова клавіатура коштувала 657 гривень. А як бути, якщо у нас замість дужок у рівнянні модуль? 7,5 плюс модуль х мінус 3 дорівнює 9,8. Запам'ятай, що модуль не можна розкривати за правилом розкриття дужок. Тому тут будемо розв'язувати за допомогою першої схеми. Модуль х мінус 3 – невідомий доданок. Знайдемо його. Отримали, що модуль х мінус 3 дорівнює 2,3. Якщо модуль виразу дорівнює 2,3, то цей вираз дорівнює або 2,3, або мінус 2,3. Отже, ми отримуємо цілих два рівняння. Зупини відео і розв'яжи ці рівняння. Ми впевнені, що ти легко з цим впораєшся. Звіримося. Отже, ми отримали два корені – 5,3 та 0,7. В чому ти можеш переконатися, підставивши їх у початкове рівняння? Повернімось до комп'ютерної задачі. Для того, щоб відповісти на питання задачі, позначимо початковий обсяг зайнятого місця на диску C за X. І складемо рівняння. Зупини відео та розв'яжи отримане рівняння самостійно. Звіримо розв'язок і відповіді. Якщо тобою обрано інший спосіб розв'язування рівняння, то відповідь в тебе все одно має бути та сама. Отже, на початку, до завантаження програми, на диску C було зайнято 97,9 гігабайта. Запам'ятай, що розв'язувати рівняння на пошук компонентів при додаванні та відніманні раціональних чисел, в яких використовуються дужки, можна декількома способами. Аби їх краще запам'ятати, користуйся правилами, про які ми розповіли на цьому уроці. Дякуємо за перегляд. До речі, в описі під відео ти знайдеш спеціальну шпаргалку, яку ти можеш завантажити та роздрукувати, щоб краще запам'ятати правила з цієї теми.